У нас є комісія на рівні Кабінету міністрів. Я прошу голів обласних державних адміністрацій своїми розпорядженнями затвердити комісію про підготовку до опалювального сезону. Значить, в рамках цієї комісії, будь ласка, в щотижневому порядку аналітика по стану розрахунків за електроенергію і за газ – це перше. Друге – перевірка інформації про готовність підприємств житлово-комунального господарства. І третє – туди ж фактично ви ставите питання субсидії і компенсації по тарифам. Розрахунків не буде, якщо не будуть оформлені субсидії, дорогі друзі. Це безпосередньо прив'язані речі. Ті, кому потрібно допомогти, повинні отримати допомогу від держави. І тоді ми закриємо максимально всі розрахунки по житлово-комунальним тарифам. В серпні місяці ми повторно розсилаємо нову форму заяви в 14,5 мільйонів домогосподарств. Кожна сім'я в Україні отримає від уряду заяву, декларацію і супровідний лист. Заяву і декларацію максимально спростили. Замість 90 питань, які були раніше, і сотні цифр, які треба було заповнювати, ми взагалі звідти прибрали цифри. Раніше людям треба було ходити, довідки, зарплати, доходи. Цього зараз немає. Цим займається соціальна служба. І це велике навантаження на соціальні служби. Але це ваша робота. Це означає, що після того, коли ми вдруге розійшлемо всі бланки заяв, кожен голова адміністрації, обласної і районної, виходить в районні газети, на телебачення, на прес-конференції і на безпосередні зустрічі з людьми. І пояснює про те, що держава має 25 мільярдів гривень на компенсацію тарифів. Дорогі українці, будь ласка, оформте субсидію, і держава буде нести свій тягар за підняття житлово-комунальних тарифів. Ми компенсуємо тим, хто потребує допомоги від держави. А ті, у кого по 500, по 700 метрів квадратних будинки і мають відповідні доходи, будуть платити. А ті, хто бідні і ті, хто потребують підтримки, за них заплатить левову частку держава. Кожен голова адміністрації готує розпорядження і конкретний план по всім керівникам районних адміністрацій і заступникам в кожен райцентр, дійти до кожного села, зустрітися з людьми і пояснити про те, що є інститут субсидій, про те, що є 200 кубічних метрів газу на кожну родину по ціні, яка вдвічі нижча, ніж ринкова вартість. Нагадую, ринкова вартість 7200 гривень, до 200 кубічних метрів газу ціна цього газу 3600. Іншу частину також компенсує держава. Це ще одне навантаження, мільярди на державний бюджет. Персональна відповідальність керівників обласних і районних державних адміністрацій за оформлення субсидій. Дуже будемо просто рахувати. Павло Валерійович показав дані. Фактично у нас ще така сама кількість домогосподарств, яка вже зараз оформила субсидії, ще оформить. Той, хто не справиться з цим завданням, буде займатися іншим, ніж державним управлінням. Всім зрозуміло, товариші? Просто і саме основне відповідально перед громадянами країни. Тому що об'єктивно найбільший удар по людям – це тарифи і ціни. І цей удар є чим скомпенсувати. Візьміть, будь ласка, ці компенсатори в руки і донесіть їх до громадян країни.